Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як під час війни живе звичайна дитяча бібліотека? Чому нам стало складно читати після 24 лютого? А ще про родинне читання та про те, як розповісти дітям про війну через книгу. Сьогодні поговоримо з очільницею обласної бібліотеки для дітей Ольга Прокопович Ткаченко в гостях у студії. Пані Ольго, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада всіх вітати. Тож розкажіть, будь ласка, як змінилася робота обласної бібліотеки для дітей з початку повномасштабного вторгнення? Як живете, як працюєте зараз? Ну, сама назва нашої бібліотеки говорить про те, що ми працюємо і існуємо для такої категорії дітей, для такої категорії, як діти, які потребують щоденного захисту, підтримки і бути поруч. Тому, звичайно, життя бібліотеки з перших днів змінилось, як у кожного із нас. Поки був період такого шоку, невизначеності, як працювати, як будувати свою діяльність. Перші дні ми були зачинені, це на початку березня, але вже поступово адаптувались до всіх реалій. І вже в кінці березня, з 1 квітня саме, ми відкрились в звичайному режимі обслуговування наших користувачів, дітей. І роботу нашу побудували так, щоб бути поруч з дітьми, допомагати їм, допомагати сім'ям з дітками. І так само облаштували свій простір, щоб працювати і надавати культурні послуги. Літні табори у школах зараз не працюють. Спортивні, культурно-масові заходи, з цим теж, скажімо так, не густо. Чи проводити якісь активності для дітей от саме у літній час? Безумовно. Заходи в нашій бібліотеці відбуваються щоденно об 11 годині. Всю інформацію можна подивитись на нашому сайті. І кожен день, в понеділок, це в нас літературний квітничок, коли діткам можна почитати якусь цікаву книжку. У вівторок у нас майстер-класи відбуваються, коли можна зробити будь-яку поробку цікаву. У середу бібліотечний ляльковий театр, можна подивитись лялькову виставу за книжечкою. У четвер у нас ігрові години, можна пограти в настільні ігри або в рухливі ігри. І в п'ятницю дитячий кінозал. Найцікавіші мультфільми і фільми або за книгами, або найкращі зразки кіномистецтва для дітей. Тому активності в нас щодня. Ми будуємо свої роботи, проводимо заходи, щоб вони завжди були інтерактивні, цікаві для дітей, тому що дитина ніколи не буде дивитися і бути присутня там, де їй не цікаво. Вона просто піде. І в нас так побудована робота, і бібліотечні фахівці мають такий досвід, щоб дітям було цікаво. І будь-якого віку дітям ми пропонуємо заходи. Тому що в нас дітки від малят і дошкільнят до підлітків і учнів старших класів. Дуже велика така читацька аудиторія, тому що взагалі дитина – це до 18 років за всіми юридичними нормами. Але, звичайно, наш такий найактивніший читач – це діти дошкільного, молодшого шкільного віку і середній вік. Тому що підлітки, вони вже особливі в нас, вони вже дорослішають, а маленькі читають з мамами. Пані Ольго, ви говорите, проводите заходи, щоб було цікаво дітям. А що взагалі цікавить сучасних дітей? Які активності відвідують найбільша кількість ваших читачів? Так, найбільше відвідується, якщо маленькі дошкільнятка, вони люблять лялькову виставу, звичайно. Вони самі обирають книжечку, за якою вони хотіли подивитись виставу, і наші фахівці готують. Можна навіть потримати потім іграшку, вони люблять це дуже, коли казка оживає. Дуже полюбляють майстер-класи. Тобто ми виготовляємо або поробку якусь, або мозаїку, або якісь такі цікаві браслетики. Дуже люблять діти творчість, і це зрозуміло. Да? А більш такі підлітки або ті, хто не дуже хоче спілкуватись, вони подивляться фільм або мультик. І навіть якщо цей мультик або фільм є в гаджеті, але ж аудиторія, коли ти поруч із своїми
друзями або невеличкою такою групою, завжди представити, що ти в кінозалі, завжди це цікаво і абсолютно безкоштовно. Все, що можна в нас послуги отримувати, це і брати книгу, і грати. У нас такі творчі куточки, абсолютно все безкоштовно. От, власне, як змінилася ситуація з відвідувачами з початку повномасштабного вторгнення і станом на тепер, 17-й місяць війни? Змінилася читацька аудиторія в такому сенсі. До нас приїхало дуже багато в області, в місто, сімей з дітьми з окупованих територій, з територій з бойовими діями. Тому, звичайно, багато таких діток переселенців. І нас дуже тішило, що вони приходили в бібліотеку, казали, ми ходили в своєму місті бібліотеку і ось побачили, зайшли. І ми завжди з такою теплотою намагались їх зустріти, і була в нас акція, збирали книжечки. І дуже зворушливо було, коли дитина брала книжку, казала, а в мене така книжка вдома. І це через книгу вона відчувала дом. Розумієте, яка важливість саме книжечки. Вона притискала і здавалося, що вона відчуває частинку свого дому. Тому таким чином. Потім в нас змінилася аудиторія, більше стало приходити саме мами з дітками, тому що дитячі садочки не працюють. І десь провести час з дитиною, вони дуже з задоволенням приходять, тобто більше стало таких дітей. Коли було час онлайн-навчання для дітей старшого віку, ми теж могли надавати їм комп'ютер, це дітки також переселенці, яким можна було навчатись у нас, тому що не всі виїхали з комп'ютерами, з планшетами, з ноутбуками, але навчання не полишали, ми їм допомагали. Скажіть, пані Оля, а от взагалі, чи змінилося якось читацькі вподобання дітей і дорослих під час війни? Я думаю, що діти в будь-яких обставинах прагнуть долучатись до світу розповіді, казки, підтримки. І, звичайно, навіть в таких трагічних умовах, які ми зараз всі проживаємо, оту частинку тепла через книгу отримати кожен хоче, і дитина насамперед. Звичайно, не можна відмежуватись від тих подій, які відбуваються навколо. Всі діти проживають ці події. І ті діти, які виїхали за кордон, це теж травматично. І через книгу, попадаючи в таке іншомовне навіть середовище, я думаю, що якщо українська книга там дитина візьме, вона її буде нагадувати дом свій. А тут діти, вони теж потребують допомоги через бібліотерапію, через книгу. У нас, до речі, працює психолог в штаті. І якщо складно підібрати дитині якусь книгу, або він взагалі вже травмувався психологічно, не хоче нічого цікавитись нічим, ми можемо теж допомогти підібрати книги. У нас є такий проєкт «Сторітелінг», коли через казку психологічно переживаються емоції, тому що не можна дитині заборонити прожити емоції, навіть трагічні. І для цього, звичайно, література дуже велику роль відіграє. Пишуться книги, зараз під час війни вже пишуться авторами книги для того, щоб потім вже переживати цей досвід воєнних подій. І саме для дітей це теж дуже важливо. Ми ще до цієї теми повернемося, а ми запитали у відвідувачів обласної бібліотеки для дітей, які книги вони читають зараз. Пропоную послухати. З малку мене сюди мама приводила. Ми відвідували різні такі, як клуби. Наразі я відвідую клуби англійської мови та німецької. Також просто сюди приходжу брати якусь книжку. Більш я полюбляю таке читати, як романи, якісь повчальні історії, може фантазія, фентезі такі розкази. Ну, наразі в Україні наші такий стан, що не хочеться читати такі книжки про війну. Краще якусь вибрати іншу цікаву книжку, яка допоможе у такий час бути веселим та радісним.
Моя улюблена – «Самандра. Давні та нещодавні». Це історична книжка, в якій розповідається, які міста були спочатку, потім як вони перейменовувалися. Також моя улюблена книжка «Київські казки». Це більш просто такі цікаві розповіді про Київ. І ще я колись давно тут брав енциклопедію про тіло, як воно збудовано. Теж дуже цікава книжка. Навчаєшся правопису слів. По-друге, це просто для задоволення. А по-третє, це корисно. Дізнаєшся нових цікавих фактів. Дізнаєшся, як треба ставитися до життя. Взагалі, книги – це джерело знань. Я вибрала вчинки «Волшебний цвіток», але я його читала, але ще раз хочу почитати. І «Слон» для Еріки. Оцю книжку прочитала за час, примерно. Любиш читати? Іменно про животних історії обожаю прям читати. Беремо і для мене літературу, тут на другому поверсі також дуже класні книжки. І для Манюньки, вона в нас записана в бібліотеку майже з перших днів життя. Тому такий читацький послужний список у нас вже достатньо великий. А що любить донька? Донечка любить різні казочки, дуже подобаються сучасні автори на кшталт Оксани Лущевської. Вімельбухи дуже полюбляє роздивлятися. Яка твоя улюблена ще книжечка? Про маму, тата, 8 дітей і що? Про маму, тата, 8 дітей і вантажівку. Моя улюблена книжка «Його не озирайся і мовчи» – це із сучасних українських. А якщо говорити про так звану класичну літературу, то це, мабуть, Стівен Кінг мені дуже подобається. От бачите, така якась фантастична література мене приваблює більше. Дитині читаємо кожного дня обов'язково перед сном, це наш ритуал. І якщо є час, то ще протягом дня також обов'язково щось читаємо, роздивляємося. Тобто це такий класний дозвіллєвий момент, який об'єднує батьків і дітей. Тому всім раджу, як ритуал, собі ввести таке читання перед сном. Пані Ольго, діти читають, і це не може не тішити. А от є все ж такі, які категорично відмовляються брати книжку до рук. Можливо, у вас будуть поради, як етично заохотити дитину читати? Я хочу сказати, що з нашого досвіду, як ми спостерігаємо, дуже важливим є родинне читання. Якщо змалку дитина бачить книгу в родині, бачить книгу в руках матусі, це дуже для нього важливо, як вже казали наші читачі в сюжеті, що якщо ви будете дотримуватись ритуала читацького щодня потрошку, спочатку ви розглядаєте з дитиною картинки, навіть якщо вам здається, що не цікаво, візьміть просто в руку книгу і самі починайте її розглядати, вона підійде до вас, подивиться. Ще такий є момент, ви починаєте читати і зупиняєтесь на цікавому місці. І дитина, хоч вона може так протесно, нашу мені це, але вона буде бажати знати, що далі, або запропонувати їй свій власний якісь закінчення твору, інші моменти, намалюй, а давай подумаємо, а чому так зацікавити маленькі діти, поряд з дорослими розвивається читацьке. Потім в них спадає інтерес у підлітків, це теж такий протестний наш, як то кажуть, вік, і дитина може, яка навіть і читала, перестати читати, але повірте, пройде цей час, і вона, якщо в дитинстві читала, вона повернеться в більш старшому віці до інших книжок. І підлітковий вік – це коміксами можна зацікавити, вони дуже полюбляють таку візуальну культуру і невеличкі тексти, тому що діти за основу, ми всі знаємо, такі вони візуальщики, вони хочуть бачити вже готові продукти, не хочуть дуже там великі тексти читати, тому невеликі тексти пропонувати, цікаві, яскраві книги, нові книги, причудові в нас, приходьте, поліграфічно досконалі автори, чудові, тому є що читати і завжди можна знайти будь-якому відвідувачу або дитині, або дорослому свою книгу. Власне, ми вже торкнулися теми книги про війну, і ви сьогодні принесли з собою книжки. Чи є серед них такі, які можуть легко і правильно розповісти дитині про
події сьогодення? Не можу сказати, наскільки легко, тому що тема війни не може бути легкою, але книги писались і до повномасштабного вторгнення з 2014 року. І саме ці книги, які зараз тримаю в руках, це книги, які написані раніше, тому що книги теж ілюстрації використані в цих книгах, і оповідання, саме ця книга, вона називається «Героям слава», містить розповіді для дітей про героїв фронту і тилу, що є і зараз, на жаль, теж такі моменти трагічної історії нашої країни, які ми всі разом проживаємо. Такі книги написані, вони є в нашому фонді. Книги, які пишуться зараз, вони ще або в рукописному варіанті не видані, або видані, але ще вони надійшли до наших фондів, але обов'язково ми будемо їх закуповувати, тому що це той історичний багаж читацький і книжковий, літературний, який обов'язково стане в нагоді для наступних поколінь, для виховання їх справжніми українцями, патріотами. І, звичайно, є такі книги в нашому фонді, які знайомлять дітей з війною через тварин. Діти люблять. Оце книга Віталія Запеки, вона, до речі, називається «Антивоєнний роман» про Цуцика. Вона дуже зворушлива, дуже вона така емоційна, з дарунком автора, і він сам особисто підписав, була онлайн-зустріч, він на фронті, він у Збройних силах, і книги дуже чудові. Тобто книги є, книги пишуться, книги будуть ще в нашому літературному надбанні, і для дітей прожити емоції, навіть такі страшні, вони дуже важливі. А як порадитися, це може психологи, літературознавці. А ми будемо підбирати за їх рекомендаціями книги і пропонувати нашим читачам. Так само в нас підготовлено такий посібник, де зібрані авторки наші, жінки саме, які пишуть про війну і для дітей, і для дорослих. І оці всі емоції, які вони переживають, вони хочуть донести читачами. Тобто ми акумулюємо такий досвід саме літературного процесу сучасного, щоб потім знати, які книжки нам потребуємо ми у фонд наш. Збірка історії дітей-волонтерів – одна із ініціатив колективу обласної дитячої бібліотеки. Я так відчуваю інтуїтивно, що без сліз розповідати про це важко. Да. Коли ми створювали, тобто коли почали з'являтися такі новини про дітей, про їх теж трагічні історії, як переживали вони окупацію, як тікали. І навіть діти, які писали щоденники з Маріуполя, хлопчик, який пережив жахи окупованого міста Маріуполя, і вже вони написали нові щоденники, на жаль, трагічних подій, але й вони, наші діти, поруч з дорослими волонтерами теж стали волонтерами. І ми збираємо ці відомості, акумулюємо теж так, ну, в такому форматі, як ми можемо це робити власними силами, щоб теж надавати змогу потім знайомитись дітям, тому що їх нагороджували на найвищих рівнях. Тобто діти поруч з дорослими, вони теж дуже сильні, в нас сміливі, і тому ми вважаємо, що такі наші узагальнення будуть теж такий наш історичний. Пані Ольга, то все-таки хочу запитати, чи на часі у війну читати під час війни? Погодьтеся, ми щодня моніторимо новини, ми комусь допомагаємо, когось донатимо, тобто от весь час тримаємо руку на пульсі і намагаємося тримати ситуацію під контролем. Чи треба читати про війну саме зараз? Чи, можливо, книга зараз має нести іншу функцію – розвантажитися, якось відволіктися від цього?
Як ви чули, діти вже дали відповідь на це питання, тому що вони хочуть читати, як і завжди, казки, фантазійні історії, відволікатись. Більш дорослі, навпаки, хочуть підлітки, старшокласники прочитати про війну, вони вже це сприймають з іншої емоційної сторони. Тому, якщо дитина більш старшого віку потребує такого читання, щоб пережити те, що вона переживає, не замкнутись, можна пропонувати. Але, звичайно, більш-менш така дитина віку під керівництвом там дорослого, як дитина, особливості якісь психологічні, тобто порадитись або з психологом, або разом з батьками прочитати. Тому не можна сказати, що якусь книгу не можна читати, або лише цю можливо читати. Тобто це вибір кожної сім'ї, якщо там є дитина, і кожного підлітка, і більш такого старшого віку дитини, за його вподобаннями, і що йому зараз саме потрібно. Для того приходять в бібліотеки, де є великий фонд, тому що ніхто з своєї особистої бібліотеки такого формату не збере. До речі, фонд, він оновлюється під час війни? Так, в минулому році ми отримували лише в дарунок книги, благодійні, приносили нам, а в цьому році ми вже плануємо придбати книжки в певному об'ємі, теж підбираємо це україномовні книги сучасних авторів, класика, яка перекладена українською мовою, яка вивчається в школі, тобто ми ретельно стежимо за літературним процесом, ми підбираємо за літературними вподобаннями або книга, яка для навчання. Тому приходьте, беріть, насолоджуйтесь, живіть читанням. І я думаю, що ті, хто люди читають, завжди будуть розумними, особливо з дитинства. Пані Ольго, і ще одне запитання, актуальне питання, гостре. От, власне, чи є зараз на полицях бібліотеки книжки за російським авторством? Ми знаходимося в процесі актуалізації бібліотечного фонду, але враховуючи, що ми бібліотека для дітей, у нас і до такого воєнного стану у нас не було таких книг, які б містили якусь ворожнечу або становили небезпеку, національну небезпеку. Є такий перелік книг, які необхідно було вилучити з фондів, але вони більше торкались дорослих фондів, дорослих бібліотек. В нас є ще книги на поличках, якщо це українське видавництво російськомовні, і якщо такі книги, наприклад, зарубіжних авторів, ну, скажімо так, Ремарка, вони ще не мають в нас фонді, нема саме в нас фонді україномовного перекладу, але ми намагаємось їх замінювати поступово. Мова йде про зарубіжних класиків, не зарубіжних. Про російські. Російські, вони поступово вони відійдуть, тому що, так, російськомовні книжки ще є, але ми вже, оскільки ми з дітьми працюємо, ми пропонуємо і батькам, і дітям вже україномовні, наприклад, якщо ми в своєму дитинстві, там Чайковський, Барто, у нас були такі класики, то зараз написано стільки класних україномовних книжок для малят, що ми просто пропонуємо їх матусям, і вони задоволення беруть, і діти вже будуть у нас україномовні книжки читати, і поступово воно заміниться і в фондах, і в наших думках, і в побуті, і в житті. Небагато залишається ефірного часу. Поради для тих батьків, які зараз за кордоном. Де їм знайти україномовні книжки, можливо, порадити декілька сайтів, порталів? Ви можете заходити на наш сайт Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей, там є розділ «Електронні книги», є сайт Національної бібліотеки України для дітей, там теж є розділи, присвячені саме електронним книжкам, є портали, де, наприклад, «Барабука», там теж найкраща така література для дітей. Ну, не всі, звичайно, в електронному вигляді, оцифровані, але є вже за кордоном, я так розумію, створюються невеличкі українські бібліотеки в потужних містах, наприклад, там в Гамбурзі, в Мюнхені. Обов'язково читайте, щоб дитина не втрачала зв'язку
зв'язку з україномовним середовищем і своїм домом, і своєю країною обов'язково повертається. Дякую вам, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, керівниця обласної дитячої бібліотеки Ольга Прокопович-Ткаченко сьогодні була в гостях у студії. Цю програму, а також наші інші авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті Open TV Media.